Запоміни, Господь Бог, о царстві своєму, всегда нині крісно і велике Господь. В останню неділю перед Великоднем православні християни відзначають вербну неділю – свято входу Господнього в Єрусалим. Урочисті літургії цього дня проходили у всіх церквах Херсона. До Свято-Каспирівського храму, що розташований у мікрорайоні Корабел, на святкову службу прийшло кілька сот прихожан. Усі як один із гілочками верби – це слов'янський аналог пальмових гілок, якими вітали Спасителя жителі Єрусалиму. За старою традицією гілочки верби освячують, несуть додому та прикрашають ними ікони. Желаю, чтобы Божья благодать, она коснулась всех, чтобы вошла в каждый дом сегодня со освященными вербами, вот, и чтобы в каждом доме был мир, покой, и чтобы Господь не оставлял ни нас, ни нашего города, ни нашего народа. Верба – перше дерево, що розпускається навесні. Це символ життя та добробуту. У народі вірять, освячена верба володіє великою магічною силою, а символічне биття освяченим гіллям оберігатиме рідних та близьких від хвороб та негод. От коли посвятить батюшка нам ці віточки, ми повинні прийти додому, побити діток своїх, внука, побити дочку, сина, от у мене є побити, і приговарювати – не я б'ю, верба б'ю, не я б'ю, верба б'ю. Це дає здоров'я, благополуччя в сім'ї. І потім потом эти веточки поставить в доме, вот, или же такой свернуть этот веночек и повесить где-нибудь. И целый год вот этот веночек должен быть в нашем доме. Тогда будет все хорошо. Дома и свечечки зажгу возле иконочки, разложу везде вербу свеченную. И если кто дома есть, значит, побью там, поговорю по-своему. Там какая-то легкость появляется, понимаете, такое вот что-то вот. Ну, настроение улучшается, и как-то вот, я не знаю, это надо ощущать, наверное, каждому по-своему. Вербна неділя – значиме свято Великого посту. Це традиція тихого сімейного торжества, переконаний громадський діяч Устин Мальцев. На службу до Свято-Касперівського храму він завітав з усією родиною не лише, щоб духовно очиститись, а щоб передати церкві дві старовинні ікони, датовані 18 та 19 століттям. Ці релігійні реліквії були придбані підприємцем на одному з антикварних аукціонів. Були передані фондом Устина Мальцева иконы, очень древние иконы, святые иконы, которые были в свое время, в годы лихолетия, как разбросаны по всему миру, потому что храмы закрывались, и многие люди старались эти святыни сохранить в своих домах, прятали их, порой даже и в подвалах и где-то так, в таких местах, чтобы не могли найти. А сейчас пришло время, когда святыни возвращаются на своє місце, повертаються в храми для того, щоб перед ними могли люди молитися, могли благодарити Бога і, прежде всего, вдохновлятися і вчитися святості. Це ікона погребення Христа і ікона Николая Чудотворця. Моє глибоке убеждение, що духовні цінності повинні знаходитися в тих місцях, де люди придають себе вірі, придають себе духовності, придают себя самому главному – это служению и отдаванию. Поэтому мы будем продолжать этот проект, собирать иконы, приобретать их и передавать в храмы Херсонской области. Протягом останнього тижня Великого посту православні будуть готуватись до Великодня, який цього року ми святкуватимемо 12 квітня. Віра Пілісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».